Вітаю, друзі! Я Волошинюк Андрій. Радий вас бачити на каналі Монорга. Він створений нашою, хай поки що й невеликою, командою науковців, що вже понад 13 років працюють у сфері агрономії та агроконсалтингу. Ідея реалізувати канал на агрономічну тематику з'явилася в нас ще 2019 року. Опрацьовувалися концепції, ідеї, напрямки, писалися сценарії, знімалися окремі сюжети. Ключовим було створити інформаційно-пізнавальний та просвітницький канал для аграріїв, популяризувати науку, а також збільшити кількість якісного україномовного продукту в мережі інтернет. Проте з 24 лютого 2022 року з'явилася ще одна мета, яка стимулювала старт цього проекту – інформаційно та ідейно підтримати вітчизняних фермерів. Україна – це аграрно-промислова держава, і відстоювати та боронити її на агрофронті не менш важливо, ніж на передовій. За даними спеціалістів Інституту війни, Американського інституту підприємництва та програми NASA Harvest, станом на 13 червня 2022 року під контролем окупаційних військ Російської Федерації знаходилося 22% сільськогосподарських угідь України, у тому числі 28% озимих і 18% ярих посівів культур. Зараз ці показники нижчі завдяки успішному контрнаступу Збройних сил України. Відсутність можливості вільно вести сільськогосподарські роботи, а саме вирощувати, збирати, дороблювати, зберігати, переробляти, транспортувати, продавати рослинницьку та тваринницьку продукцію, вкупі з крадіжкою і вивезенням продовольства на територію РФ чи подальшим перепродажем третім країнам, створює величезні економічні проблеми для України та всього світу. Розбудова сільського господарства та допомога фермерам – це зміцнення держави, що вкрай важливо в цей важкий час. Ми ж, зі свого боку, забезпечуватимемо аграріїв цікавою, корисною, практичною і, що важливо, перевіреною інформацією, яка обов'язково стане йому пригоді. Для цього наша команда має профільну аграрну, екологічну, післядипломну освіти та практичний багаторічний досвід, що стосується як сільського господарства, так і роботи з інформацією. Завдячуючи Миколаївському національному аграрному університету, Харківському національному університету, Асканійській дослідній станції, Національному науковому центру Інституту ґрунтознавства та агрохімії, громадській організації «Інтер'юз», проєкту медіашколи від візуального радіо «На дотик» та ряду інших організацій, ми ділимося з вами отриманими знаннями та досвідом. Канал включає та надалі накопичуватиме безліч актуального, різноманітного та пізнавального матеріалу на аграрну тематику. Інтерв'ю вчених та практиків сільського господарства, цікаві новини, спростування міфів, огляд актуальних книг та наукових досліджень на аграрну тематику, практичні консультації та поради. Для вашої зручності кожне відео буде супроводжуватися субтитрами українською, англійською та рядом інших мов. Враховуючи різноманітність матеріалу, ми ретельно сортуватимемо його за тематичними списками від творення. Одним словом, якщо ви маєте справу із сільським господарством, то на цьому каналі знайдете для себе потрібну, цікаву і, що не менш важливо, доступно та комфортно подану інформацію. Зараз першочерговою є підтримка Збройних сил України, що борються за виживання нашої нації з підступним, ницим, безпринципним, брехливим та безжальним ворогом – Російською Федерацією. Наші побратими та сестри боронять нас від всіх тих жахіть, які були вчинені в Бородянці, Бучі, Ірпені, Маріуполі, Ізюмі. Тому просимо вас, допоможіть Збройним силам України. Коштом, волонтерською чи просвітницькою роботою, всім, чим можете, наближайте перемогу з усіх сил. Цетером аутем цензео, картагенем есе делендам. Якщо ж ви маєте достатньо заощаджень, будемо вдячні за підтримку і нашого проєкту. Частина ваших кремних буде перерахована на волонтерські потреби. Решта направлятиметься на існування та розвиток нашого каналу. Допомогти нам ви можете як коштом через платформи Patreon, YouTube, PayPal, так і підпискою на канал, коментарями до відео, вподобайками і поширенням в соцмережах.
Деталі та перелік всіх механізмів допомоги в описі та першому прикріпленому коментарі. Приємного вам перегляду та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!